Чи саме українці винуваті в тому, що впродовж 30 років на виборах голосують за ворогів, і в результаті ми прийшли до повномасштабної війни, до національної катастрофи і не тільки? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своєї». В цьому відео я хочу поговорити про надзвичайно важливі, фундаментальні світоглядні речі. Ті світоглядні механізми, які я зараз опишу, чим більша кількість українців їх буде знати та розуміти, тим легше і простіше нам буде вижити, вийти з тої національної катастрофи і побудувати Україну майбутнього. От дивіться, знаєте, напівжартома, напівсерйоз перефразовую там п'яту статтю Конституції, яка говорить про те, що український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. От, чіпляються до фрази «єдине джерело влади», і там кажуть, от єдиним джерелом того всього безладу, катастрофи, проблем, які тут є зараз у нас в Україні, є український народ. І так ти дивишся, і така фраза сказана, ну і дійсно ж ходять українці на вибори, дійсно голосують за тих, кого їм дали в підсунутому меню. Ти голосуєш сам, але за меню, яке для тебе вже обрали. Але люди все рівно голосують. І в результаті ми отримуємо одну владу, другу, третю там і так далі. І в результаті ми зі стану 91-го року дотепер прийшли з країни з третім ядерним потенціалом, з високорозвинутою промисловістю. Ми були однією з 6 чи 7 космічних держав, виробляли та різні речі виробляли. І навіть перші комп'ютери починали виробляти, автобуси, літаки, дуже мало хто взагалі серед держав світу виробляє, і так далі, і так далі. Тобто у нас була розвинута достатня промисловість з високою доданою вартістю. Це все зруйнувалося, нас зробили слабкими, нас роззброїли, з іншого боку, ми дозволили себе роззброювати, і це все робила та сама влада, за яку українці голосували і так далі. І отут виходить, що якби дійсно українці голосують, а потім ті, хто приходять до влади, отримують результати. І як так відбувається? І отут я хочу перейти до таких засадничих світоглядних речей, повторюся, як я вже казав, і глянути на ці всі політичні процеси з точки зору такого злочину, як шахрайство. Політичне шахрайство. Якщо ми візьмемо теперішній кримінальний кодекс, то шахрайство має своє означення. І це означення, воно відмінне від крадіжки, від грабежа, від розбою. Але почну я не з цього. Почну я із поняття, яке називається віктимність. В кримінології це поняття буквально означає схильність людини бути жертвою злочину. Різні ліберали пробують заперечувати наявність такого поняття. От це неправильно, це дискримінація, що ми аналізуємо людей, і що люди різні, і так далі. Жертвою злочину може стати будь-хто, і так далі. Жертвою злочину, звичайно, може стати будь-хто, тільки насправді схильність людини, психологічна, фізична, ментальна, стати жертвою злочину, вона різна. В кожної людини вона різна. От уявіть собі ситуацію. От вечір, там якесь велике місто, було поширене таке явище в 90-х і не тільки в 90-х, що сидять якісь гопніки. Там якась компанія, випивають і чіпляються до людей. Можуть сумочку вирвати в дівчини, можуть телефон забрати, там по голові вдарити, там ще щось, ну, тобто гроші забрати, пограбувати і так далі. І от мимо такої компанії, яка сидить там і яка здатна зробити такі речі, можливо, навіть і не готується, але воно там в ході випивки може просто так вийти, проходить двоє різних людей. Приблизно однакового росту, приблизно однакової ваги. Але один з них якось так іде, не знаю, впевнено, не впевнено. От якось так іде, що та компанія його не чіпляє. І ті, хто є зачинщиками таких процесів, вони чомусь його не хочуть чіпляти. Загрозу приховану відчувають, ще щось. Йде друга людина, яка приблизно так само виглядає, і до неї вже чіпляються. Це явище має місце. На основі чого відбувається такий психологічний вибір, це вже інше питання. Це речі глибші, це речі в деяких місцях тонкоматеріальні. Зрештою, сама психологія, якщо не брати теперішні її вироджені акценти, це річ на межі між фізичним і тонкоматеріальним простором. Але, от власне, віктимність – це схильність бути жертвою. А тепер повернемось до самого злочину. Є злочин крадіжка –
Крадіжка – це таємне викрадення чужого майна. Від таємного викрадення чужого майна не застрахований ніхто. Навіть найрозумнішу людину можуть обікрасти. І це факт. Ну, вломилися в будинок, там, угнали машину, там ще щось. Є грабіж. Грабіж – це викрадення чужого майна, але вже не таємне, а відкрите, яке здійснюється певними людьми. Є розбій. Це той самий грабіж, але вже з використанням зброї або загрозою використання зброї. Це дуже важливі, насправді, акценти. А є шахрайство. Шахрайство – це те саме викрадення майна чи права на користування майном, але шляхом обману або зловживання довірою. Так от, шахрайство, як злочин, воно відзначається тим, що принаймні локально, в конкретному випадку, коли відбувається злочин шахрайства, злочинець інтелектуально перевершує свою жертву. Він її обдурює. Можливо, він не буде розумніший, не буде науковцем, але от в конкретному випадку він жертву обдурив і щось там забрав. Виманив гроші, видурив, там ще щось і так далі. Так от, коли ми глянемо на політичні процеси з точки зору політичного шахрайства, то виходить, що ці десятки мільйонів, сотні мільйонів, навіть, можливо, мільярди, якщо ми говоримо про всю планету людей, вони стають жертвами політичного шахрайства. Але приземлимось до України. На виборах всі кандидати нам обіцяли купу всього. Ну, Зеленський там обіцяв просто взагалі якісь фантастичні речі. Вони старалися підібрати психологічні ключі для того, щоб купити голоси виборців. Купити не в прямому сенсі, хоча і в прямому сенсі були якісь підкупи, але це вже інша класифікація. А купити свідомість. Різно, і там Зеленський, грубо кажучи, у 2019 році, як антитеза до Порошенка, я дам вам все. Голограма Голобородька, розкручена в серіалі і так далі. І люди купились. В людей є така риса, як надіятись. Надія, люди хочуть покращення. Десь розуміють, що потенціал в нас є. І почули те, що хотіли почути. А завдання політтехнологів – підібрати якраз такі речі, які люди хочуть почути, які людям засядуть в голову, засядуть в серце. І люди будуть готові віддавати свої голоси, довіритись. А потім виходить, що їхньою довірою скористались, і продовжується дерибан України. Розпродаж землі надр, дерибан всього національного багатства, залишків промисловості і так далі, і так далі. В цьому всьому процесі нас, ми як держава і ми як український народ стаємо слабшими. Через деякий час стаємо настільки слабшими, що на нас стає можливий напад. І, відповідно, Московія, Кремль на чолі з Путіним на нас нападає. Нападають тільки на слабких. І от в цій всій ситуації ми приходимо до того, що ми з вами впродовж 30 років є жертвами злочину, який можна називати політичним шахрайством. Це дуже спрощене формулювання. Але, і отут ми підходимо, чи винувата жертва в тому, що вона стала жертвою? Наївність, довірливість, судження по собі. Ну, от кожної людини є моральні цінності, моральні стереотипи. Вона слухає політика, політик там щось говорить, і людина до себе приміряє і думає, ні, ну хіба він може про такі речі брехати? Хіба може бути цинізм там на крові вбитих, на крові Небесної Сотні, там ще щось? Ні, ну він каже правду. Він там хоче зробити, він прийде, зробить. Будуть в нас реформи, буде в нас все і так далі. Людина довіряється і стає жертвою злочину. І в результаті сумарно ми всі прийшли туди, куди ми прийшли. І отут виходить, що перший і ключовий акцент – коли кажуть, українці самі винуваті, що впродовж 30 років голосують за ворогів, які дурять, грабують, знищують Україну, зробили нас слабкими і так далі, то це є перший акцент. І він є найважливіший. Тому що в злочині найважливішим є саме злочинець, який вчиняє злочинні дії. Жертва зі свого боку може страждати, може бути схильна до того, щоб стати жертвою, може мати ту так звану віктимність,
може не робити ті кроки, які мала би робити по логіці речей, щоб захиститися від такого злочину. Проте загальна людська маса, вона переважно ірраціональна, вона переважно емоційна. І оці політичні шахраї, вони дуже гарно, дуже вміло працюють якраз на нашу емоційність. Вони з допомогою наших емоцій нас купують. Я хочу, щоб ви це дуже добре усвідомлювали, бо саме такі механізми лежать в основі. Чи могли б українці зробити багато чого інакше? Могли б. Розуміти, що відбувається в політиці. Це потребує часу, це потребує освіти, це потребує уваги, це потребує слідкування за новинами, це потребує внутрішнього аналізу, пропрацювання. Як наслідок, це все потребує часу і певних зусиль. Хто винен в тому, що українці цього не роблять? Частково винні українці. Значною мірою винні українці. Але знову ж таки, які умови нам створюють вороги? А вороги нам створюють умови, щоб в нас просто фізично не було часу цим займатися. Розвиватись, глибоко досліджувати. Немає часу, бо в принципі основна частина хороших моральних українців, вона бореться за своє виживання. За заробляння грошей, за те, щоб прогодувати себе, свою сім'ю, своїх дітей, особливо дітей. Далі. Які умови створила система, а саме внутрішня система, кланово-олігархічна система управління державою, на мою думку, є внутрішнім ворогом українського народу. Так які умови створила ця система? В рамках освіти про найбільш сутнісні речі нам не розповідають. Про те, як мала би функціонувати політика, як мала би функціонувати економіка, про базові принципи прав людини, про необхідність реалізації прав, про те, в яких умовах конкретна людина має можливість реалізовувати ці права, про те, що обов'язок держави створити умови для того, щоб людина могла реалізувати ці речі. Що таке влада, як інструмент, який знаходиться в абсолютно конкретних руках? Яка її природа? Про те, що право працює тільки там, де є сила, і так далі, і так далі. От всі ті такі, знаєте, базові, змістовні, засадничі речі. На мою думку, такі базові, змістовні, засадничі речі, їх має видавати система освіти. Дитина, коли закінчує 11 клас, вона повинна мати такий базис справжніх знань з суспільних наук, ну, щоб вона розуміла, що відбувається. Але це з моєї позиції. Тому що моє бачення України майбутнього – це мільйони, десятки мільйонів заможних, освічених українців, самодостатніх, які мають можливість себе реалізовувати, озброєні, право на зброю, право на захист від свавілля і так далі. Це священне право, на мою думку. І організовані, знову ж таки, на рівні освіти, чи розповідають нам про те, що держава – це в першу чергу організація. Чи держава – це щось таке, десь там? Навіть розуміння, банальне розуміння визначень і так далі. Тепер візьмемо це рівень освіти. Тепер візьмемо сферу медіа. Хто платить, той і замовляє музику. Медіа всі за великим рахунком в Україні дотаційні. Їм платять або олігархи, впродовж тривалого часу фінансувалися медіа Кремлем, і нас отруювали дуже багатьма ідеями, які вигідні були Москві, вигідні були Путіну і не тільки. І війна, напад на Україну, Кремлем готувалася не один день і не один рік. Це була довго продумана, високореалізована стратегія. Стратегія розтягнута в часі і просторі. Проте ті ж самі медіа, ті ж самі політики робили все, щоб, до прикладу, ті, хто казали про неминучість війни у 2008-2009 роках, щоб на них всіх вішали ярлики, та маргінали, та якісь націоналісти, та що вони там говорять? Ми ж братні народи, війни не буде. І люди, які позиціонуються зараз як великі аналітики, в 2008, 2009, 2010 роках писали, та не буде ніякої війни, ні. Україна ближче десятиліття ні з ким не буде воювати. Давайте далі роззброюватися, далі все продавати там і так далі. Це ж все мало місце. Ми ж всі в цьому жили. І ми це маємо пам'ятати. Так от. Оце медіа, яке фінансувалося чи Кремлем, чи олігархами, які зрештою і є основні вигодонабувачі від кланово-олігархічної системи, чи третя група сил,
найсильніша за своїм потенціалом. Це так звані глобалісти, транснаціональні компанії, які в нас виростили ціле покоління так званих грантоїдів, яких ще називаються росятами, які нам розповідали про те, що ми маємо все продати, нічого державного. Держава – це тільки офіс, це не організація народу, це тільки офіс. Націоналізм – це дуже погано. Національні держави мають бути ліквідовані. Традиційні цінності – це щось таке застаріле, це неправильне. Правильне – це максимальна толерантність до всього, включаючи до ворогів. Це цінування ЛГБТ, БЛМ, це толерування child-free і речей з такого розряду. Це ж все нам вкладали, причому це такий інший світоглядний пакет. Причому, якщо ми говоримо про московського ворога, то з ним насправді все зрозуміло, ну це природний ворог. Тобто ми вже стільки всього пережили від тих паразитів, які в Кремлі засіли після 1917 року, ті ж самі голодомори. Це ж найстрашніші злочини, відомі нашій цивілізації. В 1932-33 10 мільйонів українців було вбито голодом. Це так, якщо задуматись світоглядно, це дуже страшні речі. Тобто цей ворог, він в принципі для нас мав би бути зрозумілий. А потім оця зачистка, знищення еліти, шестидесятники, семидесятники і так далі. З цим ворогом все зрозуміло. А отут якраз відбувається от таке приховане. І виходить так, що світоглядно нам постійно вкладають неправильні речі. Нам формують світогляд, який вигідний нашим ворогам. Нам формують світогляд через освіту, через медіа, через середовище, в якому ми живемо, через культуру, через деградацію культури. Нам роблять все, щоб ми не розпізнавали наших ворогів. Ми частину ворогів просто не бачимо. Вони приховані. Ми не розуміємо, що це абсолютно свідома злочинна діяльність, яка працює на знищення українського народу. Без перебільшення, саме знищення. Результати не брешуть. Ми до повномасштабного вторгнення втратили як мінімум 12 мільйонів українців в найбагатшій державі Європи за ресурсними запасами. З промисловістю, з атомною енергетикою і ще дуже-дуже багато з чим. Це ж абсолютно конкретні результати. Результати, які можна виміряти в фізичному просторі. Але оце так. Нібито приховано. І отут виходить, що українці, український народ, зараз знаходиться в позиції барона Мюнхгаузена, який сам себе за волосся повинен витягнути з болота. Знаєте, широко відомо. І казка, тире розповідь, і мультики відповідні були, і так далі. А суть в чому? А суть в тому, що система освіти, в принципі, ворожа і все більше деградує з кожними роками. Система медіа контрольована тими, хто платить гроші. Ні, є чесні журналісти. Є, і їх, можливо, і не так мало. Щоправда, вони не знаходяться в топі. Топовий рівень, рівень телебачення, рівень каналів-мільйонників там і так далі. Ну, це те, куди допускають тільки через систему великих фільтрів. Там мають бути тільки свої. Тільки свої. Так само, до речі, як був Майдан і була сцена Майдану. От сцена Майдану, це там вже були фільтри, щоб на неї потрапити. Але повернемось сюди. Отут виходить, що одна із необхідних речей для того, щоб ми змогли вийти з цього стану, це просвіта. Це зміна нашого світогляду. Це максимально велика кількість українців, які будуть якомога краще розуміти, що насправді відбувається. Розуміти, якою має бути держава, щоб український народ процвітав. Причому процвітав, це звучить, знаєте, так загально, але є абсолютно конкретні речі. Наприклад, кількість українців, яка живе. Якість життя українців. Добробут. Добробут фізичний, добробут соціальний, добробут економічний. Тривалість життя. Це одна із дуже яскравих характеристик того, чи держава створила умови для людини, чи навпаки, чи ми стали ресурсом для системи. Це прості речі, ніби на пальцях. І я вважаю, що їх дійсно діти мають знати. От, тобто в розрізі там, 10 років аналіз державної політики про те, що ага, там купівельна спроможність сім'ї збільшилась чи зменшилась? Купівельна спроможність середньої зарплати збільшилась чи зменшилась?
розвали між найвищими зарплатами, найнижчими зарплатами. І ще дуже-дуже багато різних моментів. Тривалість життя, доступ до медицини, доступ до якісної освіти, і ще дуже-дуже багато є речей. І отут виходить, що максимально велика кількість українців повинна зробити внутрішню роботу для того, щоб ті речі усвідомлювати. І в процесі цієї внутрішньої роботи один необхідний висновок для того, щоб ми хоча б якусь зміну могли реалізувати. От поки ми до цього висновку не приходимо і певних дій не робимо, ми нічого змінити не можемо. А цей висновок простий, простий як двері. Для того, щоб втілити будь-яку ідею в життя, повинна бути структура, організація, яка її буде втілювати в життя. І отут ми підходимо до неорганізованості українців. До невміння розпізнати свій чужий. Але знову ж таки, а чому ми не можемо розпізнати свій чужий? А тому, що в нас хибний світогляд, який нам формують наші вороги. Чи не так? І на рівні отих світоглядних ворожих ідей сучасна історія України – це підручник з реалізації «Розділяй і володарюй». Причому нас настільки грамотно розділяють, фактично за кожним критерієм. І в кінці кінців нас підводять, щоб ми під прапорами різних олігархів сварилися один з одним, не розуміючи, що вони всі є ворогами для українського народу. Тут треба дуже чітко відрізняти олігархів і великий бізнес. Проте великого бізнесу в Україні практично не залишилося. Це не тема сьогоднішнього відео, але я хочу, щоб ви ці речі відчували. Їх треба відчувати, їх треба розуміти. І коли зараз дуже багато хто каже, ну от, треба діяти, нас вбивають, ще щось, так, вбивають. Війна проти українського народу почалась не в 22-му, не в 14-му. Війна йшла весь час. Війна світоглядна, війна економічна. Коли нас грабували, коли нас робили бідними, нас робили слабкими, роззброювали. При нашій мовчазній згоді. При тому, що ми самі ж голосували за тих, хто це все робив. Це реальність. І на цю реальність треба дивитися без рожевих окуляр. Наші вороги високо організовані. Дуже глибоко продумані. В них мільярди, десятки мільярдів. А в деяких навіть трильйони доларів. Що ми можемо їм протиставити? Свою організованість. Організованість людей, які світоглядно стоять на засадах україноцентризму. Людей моральних, які працюють над собою, які розвиваються і які усвідомлено організовуються для того, щоб змінити цю ситуацію. І так, ця робота не короткострокова, довгострокова, а короткострокових результатів досягнути неможливо. Не результатів досягнути, короткострокових рецептів для досягнення результатів, їх просто немає. Ситуація настільки страшна, настільки глибока, настільки катастрофічна. І наше виживання, виживання українського народу, як окремого народу, в сім'ї нормальних, адекватних народів світу, воно залежить від нашої з вами організованості. Від нашого з вами усвідомлення того, а що ж навколо відбувається. Від нашого з вами усвідомлення того, а як ми маємо організуватися і що ми маємо робити. Яку Україну будувати. Така, як у всіх, це не працює. Тому що така, як у всіх, це їхні технології. Де нам апелюють люди, які місцями взагалі нічого не знають з економіки, які закінчили трускавецькі курси і розказують нам дурню. Все продайте там і так далі. Дуже добре, що ми вивозимо сировину за кордон. А це насправді найгірша торгівля, найгірший різновид торгівлі з усіх, які існують. І оця поразка на рівні світоглядної війни, вона найбільш болюча. Якби ми в 90-х роках не програли на рівні світогляду, якби ми хоча б воювали, боролися на рівні світогляду з нашими ворогами, системно, організовано боролись. У нас була б інша ситуація. І, скоріш за все, навіть війни б не було. Тому що фізична війна стала можлива внаслідок наших поразок на вищих рівнях війни. Причин тут дуже багато. Це можна ще, насправді, дуже довго говорити. І, можливо, я колись більш детально на окремих причинах буду зупинятися. Я дуже хочу достукатись до вашої свідомості, до ваших сердець.
Кожен українець, який дійсно прагне змін, повинен працювати над собою, розвиватися, старатися зрозуміти, що насправді відбувається, старатися прийти до максимально можливого формування власної думки, власної, не нав'язаної, не якогось експерта навіть на Ютубі, не того, що я вам розповідаю, а на основі знань, на основі вміння аналізувати, на основі знань формальної логіки, на основі розуміння того, що таке держава, політика, економіка і так далі. Це складний процес, але цей процес внутрішній для кожної людини. І людина або ним займається більшою мірою, меншою мірою, наскільки є можливість, наскільки є час. І нас система спеціально весь час буде заганяти в стан такого, знаєте, приреченого безгрошів'я, щоб ми боролись за своє виживання. Але ми все рівно мусимо це робити. І організовуватися між собою, шукати собі подібних. Добре ретельно аналізувати, хто, де, з ким і так далі. Це необхідні передумови. Щоб будь-що змінити в державі, нам потрібно організуватися. Сила народжується в організації. Сліпа сила народу повинна організовано вестися зрячою силою еліти. Оті, хто проводять таку внутрішню роботу, розуміють ті речі, чи йдуть шляхом до поглиблення свого розуміння, тому що справжнє розуміння, там меж досконалості, напевно, не існує. Ви насправді і є представниками тої справжньої української еліти, яка зараз має створити сама себе. І яка має вести за собою сліпу силу народу. І це може бути по-різному. Це може бути вести сім'ю, сусідів, співробітників, ще когось. Це може бути і лідерство на рівні своєї громади, на рівні області, на рівні всієї держави. Насправді той обсяг роботи, яку ми мусимо зробити, він величезний за своїми обсягами. Але ми це точно можемо зробити. І українців, які ці речі відчувають, які розуміють, їх набагато більше, ніж нам малюють. Інше питання, що ми не організовані, не настільки глибоко в переважній більшості ті всі речі розуміють. Але нас дуже багато. І система робить все, щоб ми не організувалися. Це дуже важливе світоглядне відео. Я розумію, що і обсяг його великий, і тема – це не рефлексія на якісь політичні новини, на якісь політичні скандали і ще щось. Але воно вкрай важливе. Я хочу, щоб ви його усвідомили. Я дуже хочу. Я прошу вас про інформаційну підтримку. Поширте, вподобайте, коментуйте. Надішліть своїм друзям, щоб вони прослухали і задумались над тими речами. Це дуже важливе. Це знаєте, це зерна, які будуть потім проростати. І вже завершити я хочу фразою Івана Франка, фразою із твору «Хома з серцем, Хома без серця». Це дуже короткий твір, читання якого займає там 30-40 хвилин. Іван Франко багато в чому геніальний як філософ, хоча нам його не подають як філософа, між іншим. І от цитата з цього твору, з якої я колись зробив відповідну картинку. «Наші визискувачі й тирани сидять у нас самих. Це наша апатія, наша дурнота і наша трусливість. Ніякий соціальний переворот не увільнить нас від них. А доки вони панують, доти й ніяка переміна на ліпше неможлива». 1906 рік. Іван Якович Франко. «Хома з серцем, Хома без серця». Боротися з цими речами має кожна людина на своєму рівні. Боротися в собі. Робити висновки, розвиватися і далі організовуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Читайте маніфест руху «Українська сила». Ми там виклали базове бачення України майбутнього і того, що ми маємо зробити. Воно саме базове. Деякі речі ми свідомо поки що не деталізовуємо. Дякую всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.